Оксана Орлова народилася в Чувашії, зараз живе у Дніпрі та працює в бібліотеці. Пригадує, що з українською мовою познайомилася ще в далекій від нас республіці. Коли ми збиралися всією нашою родиною, то Червона Рута несе Галя воду, ой, на горі два дубки. В нашій чувашській родині українські пісні – це було диво, але я тоді не задумався, мені здавалося, ну це нормально. Перша книга, яку прочитала Оксана в дитинстві, була україномовною. Тоді зустріла чимало невідомого, виписувала окремо та вивчала. Вчити українську продовжила у дніпровській школі після переїзду. Коли я вже сюди переїхала, то перше моє побоювання було, що я не зможу прочитати на українській літературі на цьому уроці нічого. То мене звільняли від української мови, то потім я знову її вчила. Тоді було таке, так би скажімо, в моді, що тих, хто переїхав з інших цих республік, то звільняли від вивчення української мови. Тоді перехід на українську був органічним і не надто складним, хоча іноді хвилюючим. Пані Оксана розповідає, важливо приймати культуру іншої країни. Ти сюди переїхав, по-перше, ти переїжджаєш в іншу країну, ти приймаєш ці звичаї, ти приймаєш своїх друзів нових, ну то у мене україномовні друзі, україномовна республіка, скажімо так. Мені здається, це повинно бути так, це органічно, це прийнятно, що ти вчиш, ти сприймаєш, ти думаєш українською, ти мрієш українською. А чи ви відчуваєте, що от ваша робота, вона також допомагає комусь вивчити українську? Минулого року ми започаткували український розмовний клуб для дітей в нашій бібліотеці. На жаль, це поки що все проходить онлайн, тому що карантини, локдауни, все таке. Пані Оксана і сама не припиняє вивчення української. Відвідує розмовний клуб, де практикується, надихається та дізнається нове. На запитання, що для вас українська мова, відповідає. Українська – це все, це Україна, це ми, це моє життя, це моя родина, це мої книги, котрі я читаю, це мої друзі. Чимало людей соромляться переходити на українську. Хтось від незвички, хтось боїться суржика. Не треба соромитись. Да, спочатку буде і самому смішно може бути в чомусь, але просто треба читати, розмовляти, спілкуватися і все. Більше нічого не треба. І треба любити українську. Це, мабуть, найголовніше. На жаль, в мене російськомовне середовище, мої рідні розмовляють російською, вони якось так, як вони кажуть, я не хочу поплюжити українську. Так, ну, я думаю, згодом ми українізуємось. І в родині теж. Владислав Яценко, Ілля Стогов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.